السلام عليكم. نبدأ الفيديو بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. هنتفرج النهاردة على أحد مزارع النعام وأشكال النعام بالظبط والبيض بتاعها. جاركة ها؟ Подверталися. А що це знімають мене? Хаос такий, бачиш? Така пташка. Пташка така, ти бачиш, яка здорова, такі лапи здоровені. А шиї як величезна, бачиш? Пташечка така, бачиш? Здрасте. Як вони кричать, а кажи. Отак. А хто це тут? А я тільки не зьобний.